Фестиваль писанок у Києві офіційно відкрили флешмобом. Майже 600 школярів зібралися на Софійській площі, щоб виконати народні танці. Усе бачила Анна Колівошко. Честь відкривати фестиваль писанок напередодні Великодня випала незвичайним дітям. Усі вони – керівники шкільного самоврядування, активні та ініціативні школярі. Розуміють і самі. Їх обрали не випадково. Тому що ми готові показати щось нове, ми не безнадійні діти, можна так сказати, і нам цікаве майбутнє нашої держави. Ініціативна молодь. Так. Себе ідентифікують перш за все як лідерів, людей, готових відстоювати свою думку та об'єднувати інших. Для мене лідерство – це колектив, який може оберігати весь той колектив, який є в цьому лідерстві. І головне – підтримувати одне одного. Да, підтримують, люблять. Серед учасників флешмобу і професійні танцюристи. Ольга прийшла на флешмоб разом із колективом народних танців. Мені дуже подобається танцювати українські танці, бо це наша батьківщина, де ми народилися, де ми проживаємо. Діти приїхали з різних шкіл та районів Києва. Усі різного віку та, схоже, у танці знайшли спільну мову. Ми показали, як діти можуть об'єднатися заради однієї справи, і це нам дуже сподобалося. Подивитися на дитячий флешмоб та велетенські писанки-мальованки, які ще від суботи розташовані на Софійській площі, прийшли сотні киян. Але організатори кажуть, День Києва буде ще масовішим. Моя мета на День міста – зробити флешмоб, де буде задіяно 1005 киян. Авторські мальованки та традиційні писанки можна буде побачити у центрі столиці протягом 2 тижнів. Анна Колівошко, Сергій Коваль, телеканал «Інтер».